Всім доброго ранку. З вами канал Фантастичні Шпроти. І знову ж таки, після перерви у нас сьогодні події. Тільки десь годинку тому зарелізилась Alan Wake 2. Я, відверто кажучи, не вивіз прокинутися прямо під реліз, затопив з будильником, але... Так, давайте я перевірю, чи у нас стартувала запис наш, чи стартував. Так, застартував. Але одна із найочікуваніших особисто мною ігор цього року нарешті вийшла, і ми зараз щонайменше на годинку якийсь перший стрім запишемо, подивимося, як тут, що тут, і зможемо переконатися, я сподіваюся, на фоні позитивних відгуків, які стартували вчора, що ж собою друга частина представляє. Так, я, в принципі, вже налаштування якісь попередні зробив. Так, стандарт. Нічого перемикати поки... тут можна светр. Чи не можна? Можна. Якось так трохи незручно. Окей, і Alan. Перед замовленням ще щось тут можна. Скін револьвера міняти. Прикольно. Так, білий. Хай буде білий. На светр мені, в принципі, пофіг. Так, кредити. І, знову ж таки, нагадаю, ви вже можете це бачити. Alan Wake має переклад українською, як мінімум, тобто, як мінімум, в цілому тільки текстовий, але це вже непогано. Субтитри будуть вімкнені, тому без англійської хто буде, в принципі, легше зрозуміти, про що йдеться. Добре, без додаткових якихось дифирамб давайте починати вже так. Середній рівень, це середня складність. Блін, як важко о 7 ранку щось розказувати. Чи котра вже за Києвом, мабуть, уже 8. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Це вже точно несподівано. З якогось голого пузатого мужика мені доводиться грати. Цікаво, хто це. Починається дуже і дуже атмосферненько, правда? Я не очікував, що мені доведеться керувати цим мужичком. Alan Wake після 13 років без залу. Десь приблизно так і має бути. Має так виглядати. Ой.
already gone. Так, ну. Цікаво. Так. Трошки контексту. Перша гра вийшла Бог зна коли, вона була цим ексклюзивом Xbox спочатку, потім релізнулася на ПК. Я її, звісно ж. Ой, і шепоти. Sound Design. Такий трохи зараз в якійсь мірі мені Сеною нагадує. Шепоти в навушниках і так далі. І на релізі, мабуть, перша частина досить сильно всіх розчарувала через геймплей, через якісь завищені очікування, через досить незрозумілий сюжет. Але особисто для мене перший Alan Wake був дуже крутою грою. Я її, це типу, здається, перша в історії для мене гра, в якій я вибив платину в Steam. І я її перепройшов декілька разів. Звісно, вона трошки душить своїми подорожами по цим лісом. Тим, що Алан постійно задихається деякими. Воу! Ну нафіг, коротше. Я підозрюю, що не брехали, говорячи про те, що новий Alan Wake більш моторошний. Це зараз ще й туплю через те, що сонний. Якщо гра буде продовжувати в такому дусі, мені треба буде досить часто міняти підгузки. І не так давно ж в PS Plus роздавало ремастер першої частини. Так, а що мені треба натиснути? Я сліпий, нічого не бачу. І що мені? Жестяка, просто жестяка. Ну, будемо відвертими, я бачив, що з цим мужичком потім станеться. Воу. Але ж світло. Алло, гараж. Ну так, його. Я собі думав, що може почну гру. Зазвичай навіть в хоррор-історіях на початку нічого такого аж не відбувається, якщо Микита буде десь поруч бігати, це нічого страшного. Мабуть, не в випадку з Alan Wake 2.
Непогано. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Круть. Сага Андерсон, наша нова Logan протагоністка. thinks you should try cheering up. До речі, зауважив, що Шон Ешмор є тут. Актор, який подарував своє обличчя протагоністу Quantum Break. Це не перша співпраця їх з Remedy. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Сем Лейк, якого ви бачите зараз дуже багато в титрах, от якраз на сусідньому кріслі з Сагою Андерсон. Here we are. Cauldron Lake. Керівник, власне, Remedy. Work. Отже, цього літа я й першу частину перепройшов, щоб згадати все, що було. Саме ту, яку роздавали в PS Plus. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Угу. Значить, у нас теж розбито все на якісь частини. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Всі дуже наголошували на дуже крутому I should take a графоні. look at that map. Ну, не знаю, дерева, звісно, особливо після навіть ремастеру стародавньої першої частини виглядає все прям дуже круто, ні? Щось мене вже прям з самого початку завалюють 60, ого, 67, ну батько. Не встиг я почати грати, мені вже там якихось ачівок насипало. Так, доступно. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, The federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton. Як Down at the незручно. crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton.
Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, Досить іронічний діалог. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Тож козаче, поки як на неї перейти. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Йой. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Ментальна техніка. Аналізувати. Так, а ну. Жертви. Тед Лейк. Цікаво, це якісь родичі. Як воно тут? Родичі розробників. Тед Лейк, зубний лікар. Окей, жертва була зникла описана, похована. Так, а це хто? А, значить, це ми грали за... Як його там звати? Персі? Блін, не бачу. Вулф. Окей. Ой, щось тут трошки переклад не помістився, ні? Ну, мабуть, можемо продовжити. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Гарненько, гарненько. Fucking nature. Gives me a headache. It's too much sky. На контрасті, звісно, після першої частини прогрес графіану прям неозброєним оком, так би мовити, видно. А насправді, стосовно мене, блін, я останнім часом так залип в Кіберпанк 2.0 з DLC, до DLC, правда, You ще putting me in charge. не Why now? вийшов. Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Хм.
Ну, тут якийсь баг з цим з текстом трошки. Так, хтось на людей нападає. Окей, значить можна ще якісь, як і раніше, газетні вирізки збирати. Так от, я просто залип неймовірно в цей в кіберпанк, і прямо в мене би стояло питання, чи буду я проходити Алана Вейка прямо на релізі. Якби це був не Алан Вейк, то можливо б я б навіть би цього не робив. Але мене настільки кіберпанк захопив, я досі ще там не награв якусь певну кількість десятків годин, звісно ж, до ілюзії свободи я ще досі не дійшов, тому зараз такий невеликий брейк на Алана Вейка. Сподіваюся, що він, звісно, не такий безкінечний, як кіберпанк, і я потім до нього повернуся. Взагалі, просто цей рік можна про нього будь-що говорити, але в плані відеоігр це просто неймовірний рік. І в мене є підозра, що весь наступний рік я буду допроходити те, що я не встиг цього року. Я вже скажу ж про Кіберпанк, так як X, так? Вже мовчу про Baldur's Gate 3, який я досі ще навіть не починав, тому так могутня гора вдалині. О, будильничок. Прикольно. Зараз уже, я сподіваюся, хоча б до місця вбивства доповземо. Бо скоро вже мафія буде вставати, і ми будемо топати в школу. Так, ну ліс, звісно, дуже гарний, але ліс як ліс. Я б ще в Pride Falls, звісно, заглянув, понасолоджуватись графеном. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Все-таки дизайн оточення вирішує. На старті, ну, звісно, були величезні проблеми. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Той же Survivor, який я проходив цього року на релізі в перформанс-режимі, виглядав так собі, чесно кажучи. Ну, типу, Корусант був ок. А от піщана ця планета, Кабу, вже не дуже. Ну так, а куди він пішов? Ага, сюди він пішов. То тут. Ну, блін, ліс якось мене більш приваблює. Воно наче не було так, як в першій частині, чи ми відсотків, не знаю, 70 будемо побігати по цьому лісі. Від ціней я б очікував би, мабуть, більшого. Ну, в цілому непогано. Занадто моделька якась Алекса Deputy Кейсі Thornton, I take на it. загальному фоні That's me, at your відрізняється. service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Хишка якась. That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups.
Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Стримна місцина. О! Я думаю, що тут на мене буде вискакувати здоровий мужик із трейлера. Карти. Це ще таке. Це якось подивитись можна? Чи це потім мене в цьому тут знайдеться, ні? Дошка зачіпок можна щось? Так, а тут ще якісь є мапа. Окей, поки що. Ну ясно. Що приємно, мапа стала більш розгалудженішою. По ідеї можна буде трошки по лісі більше погуляти, бо в першій частині такого щастя не було. Так, тут підібрати нічого не можна. Якісь постійно стежки, ну прям ліс набагато більш натуральний. Так, куди вони там пішли? Ага. Ще такий невеличкий туманчик. Найбільш ненатурально, звісно, тільки ці. Персонажі виглядають. This is the scene of the crime. We found him on the table. Now, he didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. Та звісно, звісно. Зараз ми проекзаменуємо корпс. Body is positioned on the table. Ritualistic. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ну, автоматично, да, щось цей? Ось. Так, це ще взагалі якась нова дошка? А де вся стара ділась? Чи нове розслідування, нова дошка? Окей, добре. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Incised stab wound. Chest cut open. Heart removed. І що далі? Так, я вже його подивився. Давайте якось виходить звідси. Що мені збільшити? Серце? Коли я збільшую, нічого не відбувається. Дошка зачіпок. Ну, окей. Цей процес можна було б якось більш автоматично зробити. Щоб мені не доводилось так. Ну.
З кимсь поговорити, окей. Окей, як звідси вийти? Справи, цілі справи, давайте. Портрет убивці, вбивство. Чого я не можу розмістити? Курсор. Не рухається. Окей, коротше. Не хочете, не треба. Можливо, мені в іншій справі треба причепити. Так, окей. Портрет вбивці, метод вбивства. Можемо додати в метод вбивства. Та блін, було покласти. Ні, не хочеться. Keep trying. Що ти від мене хочеш, гра? Ну, от я хочу третє тут покласти, ні. Heart removed from chest. Strapped Come by on. wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Ну, окей, погнали. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. Старий знайомий We know під'їхав. him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Прикольно, прикольно. Такий от у нас Найтінгейл. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here.
I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Трошки нагадаю, що Найтінгейл припхався так. В цей Спрінгс, щоб пана... Так, це куди мені це треба приліпити? Так, він жертва, окей. Наступний. Ugh. Ну куди мені це треба зсунути? Ну теж же жертва. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Так, приїхав він 13 років назад і почав відразу намагатися вбити Алана Вейка без жодної цілі. Потім його в підсумку затягнула в нікуди темна сутність. For Тому display. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? ну, після першої частини відверто скажу, прям Multiple people were here. Multiple killers? ця механіка розслідування, вона досить незвична і трошки Large неочікувана. amount of blood on the table. The victim died here. I think that's everything. For now, at least. Anything clicking yet? Not sure. To think about it. Туди навіть підказки є в менюшці, прикольно. Окей, давайте знову сюди. Я поки не можу сказати, чи мені прям подобається ця механіка, чи ні. Ну, може я звикну. А що таке на майбутнє? Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Ну, це, мабуть, умисно чи ні, так? Тому що його чекало. Нарешті я розібрався з They planned механікою. for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Нічого собі. Такий вже Шерлок Холмс, а тут ще щось можна подивитися. My first ever prank on Casey. A true classic. If only the rest of the Bureau knew what a softie Casey is. О, які дифирамби в сторону сама Лайка. За великим рахунком. Ще він няшка в Ремеді. Так нам каже гра. Телевізор. Портрет ми зараз візьмемо. Просто хочу подивитися, що тут іще є Mom may be заточення. gone. But whenever I read this, I feel like she's still here. Можна вийти? Ні, поки що ні.
Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's an ocean. He's there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Портрет, вообще якась чашечка. This mug always cheers me up. Не найгірше, добре. Портрет ми наче розібрали, так? А це ще тут випало. Якийсь затискач. Так, на дошці я наче все розмістив. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. Угу, стій. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind Класно, of що вони creepy, though. акцентують. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come Тут out ще from under the сторінку не boulder. можна. It makes no sense. Ну, таки можна, тільки в катсцені можна підібрати. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and it's added with a pen. Mm-hmm. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them.
Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Ну, не I зовсім should що profile хотіла. Nightingale about this page. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Лакмус, геть. Окей, а ще ж підказка лишилась. Так, друзі. Що воно палає, я не розумію. А, тут аналізи We ще. found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Секунду, тут котина біснується. Ми вже зараз, мабуть, вже будемо закінчувати. Що тут з дошкою зачіпок? Ні, все ще не все. Чогось не вистачає. Ага, в мене ще є. Про Найтінгейла. Ще всередині. Це значить, може сюди? That's it. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Так, а ми що, на це вже не збираємося йти? На пляж. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Окей, друзі, на цьому ми поки що припинимо. І скоро я повернусь до проходження Алана Вейка 2. З вами були фантастичні шпроти. Після невеличкої подорожі до школи ми продовжимо гратися в агентів ФБР і розслідувати загадкове зникнення письменника. Не забудьте підписатись на канал на Ютубі, зафоловити цей канал, якщо вас цікавлять стріми сюжетно орієнтованих цікавих ігор, таких як Alan Wake 2. І до наступної зустрічі. Бувайте!